Анна Жарченко – власниця екокрамниці. Перші екомішечки придбала 2 роки тому. Далі почала цікавитись, як можна зменшити кількість сміття після себе, і в результаті відкрила власну онлайн-крамницю з екоречами. Впевнена, якщо будемо більше діяти в напрямку по збереженню природи, то не зробимо гірше, ніж є зараз. Доброго ранку! Доброе утро! Вітаю в нашій ранковій студії! Сьогодні ви допоможете нам із глядачами розібратися, як же ж нам відпочивати правильно, щоб не залишати після себе взагалі ні грамусіньки сміття, тому що це, на жаль, це наше буття сьогодні, да. Так? Це сьогодення. Отже, взагалі, як часто ви влаштовуєте пікніки і відпочиваєте? Ну, на самом деле, не дуже часто, ну, може бути, где-то рази 3-4 в год це відбувається, но если это случается, то мы стараемся просто минимально сократить количество мусора, чтобы уехать просто без единого пакета или чтобы это был очень маленький пакет. Ну, то есть вообще по минимуму, чтобы было. То, что вообще невозможно ничем заменить, например, как влажные салфетки. Ну, бывает прям крайне необходимо. Вот это может быть единственный мусор. Ну, ви відпочиваєте з друзями вже заздалегідь, знаючи, що ви не залишите сміття. Чи є такі от у вашій компанії, які от потім дивно дивляться на це все? Ми так-то організовували веган-пікнік, то есть там були вегани, вегетаріанці, сироїди, і ми договорились все изначально, что каждый берет свою посуду из дома, то есть лоточки, тарелочки, вилочки, ложечки. Получается, все овощи, фрукты, которые мы туда привезли, мы все купили вот в такие вот мешочки, то есть многоразовые, чтобы не было полиэтиленовых пакетов. Все, что, ну, как бы не получается купить мешочки, мы привезли в лотках, то есть все пришли со своей посудой. Если это салфетки, то это салфетки из переработанной бумаги, которую можно закомпостировать. И так получилось, что мы действительно вечером, когда уезжали, мы собрали весь мусор, человек 20 было. И вот, ну, вот такой вот пакетик был, вот такой маленький пакетик мусора. Да, действительно. Мені здається, зараз послухали, як це можливо. Ми ж їдемо на пікнік, і у нас завжди ось такі потім пакети, пакунки, сміття варто забирати з собою, а деякі навіть вирішують залишити. І це є не дуже то й добре, пам'ятайте про це. Так, і отже, як у вас це виходить? Ми вже зрозуміли, посуд брати із собою, брати ось такі мішечки, щоб потім не залишати. Але от давайте розберемося, я бачу тут варіант того, що можна із собою взяти, так, на пікнік, і замінити навіть той пластмасовий, той посуд, який ми часто беремо із собою. І ще дуже важливо, мені кажется, сказати про воду, тому що, коли ми їдемо на пікнік, як би, літом, дуже жарко, ми всі хочемо пити, і в основному це береться упаковка там 1,5-літрових бутилок, або 2-літрових. Лучше всего взяти кілька больших баклажек, которые, кстати, нельзя, чтобы были на солнце, потому что если баклажка или пластик попадает на солнце, то все плохое, что есть в пластике, оно попадает в воду. И это просто нельзя уже пить. У нас потом болит голова, мы не знаем почему. Поэтому если же берем водичку, обязательно накрываем, прячем в тенечек. И лучше большие баклажки, которые мы просто забираем с собой, и лучше всего сдаем на переработку в конце это все дело. Да, это в лучшем случае. Потому что когда мы приезжаем на пикник, но мы не хотим там 100% видеть мусор. Если уже так получилось, что он у вас есть, лучше его, конечно же, с собой забрать. Но вот, например, если мы едем очень далеко, то вот большинство сразу на первой же остановочке хотят выпить кофеечек, и это все одноразовые стаканы. А можно взять свой многоразовый стакан, они вообще разные есть, и там, не знаю, от 150 до, не знаю, 600 гривен, можно выбрать свой и недорогой, пользоваться им всю жизнь. Ну, це, до речі, зараз так модно навіть от користуватися такими багаторазовими склянками, чашки з собою возити, брати. І це корисно для природи, і можна вибрати навіть з тим дизайном, який ви хочете, а не купувати, які є стандартні пляшечки, так, оці стаканчики. Так, з чашкою, з водою розібралися. Що далі? У нас, я бачу, такий посуд цікавий тут є. Так, ще хотіла сказати, що якщо немає можливості взяти, наприклад, свою посуду, ну, як-то так случилось, то є варіант взяти картонну посуду. Есть два вида картонной посуды, то есть это ламинированный картон, он сверху с пленкой, и есть 100% картон, его можно потом оставить в лесу, закомпостировать, вырыть ямку, и он там просто разлагаться будет. Но нужно внимательно смотреть, чтобы не было этой пленки. То есть вот такой вариант. Либо своя, просто свои лоточки, есть многоразовые пластиковые тарелки, есть деревянная посуда, можно хоть свою керамическую брать, если вы хотите красивый пикник с красивыми фотографиями, можно и керамическую взять. Столовые приборы, да, все мы едим там сам. Салаты на пикнике, вот, это бамбуковые приборы, они тоже покупаются один раз и на всю жизнь, тут ложка, вилка, ножик, трубочка, в общем, все, что необходимо на пикник, мне кажется.
И вот еще существуют такие остальные трубочки. Они подойдут для детей, потому что они в основном любят пить через трубочку. Так что тоже классный вариант. Проблема такая есть. Да, да, классный вариант для детей. Или бамбуковые, или вот такие остальные трубочки. Детям вообще идеально заходят. Они воды тогда больше пьют, потому что интереснее пить через трубочку. А мені здається, якщо навіть така трубочка, такою, до якої ми звикли, пластикові, так, то це ще більше цікавіше. І багато суперечок стосовно того, щоб подавати комусь трубочки чи ні, якщо такий варіант буде, то це, я думаю, і корисно, і безпечно. І ми зрозуміли, що з рушничками, там, якимись серветочками також треба бути обережними в цьому плані, щоб не залишати. Ну да, взагалі є таке, що влажні салфетки, вони не підлежать переробці, вони не розлагаються, тому що вони якби синтетичні. Поэтому лучше их заменить на ту же баклажку с водой, взять, например, натуральное хозяйственное мыло или любое натуральное мыло, какое есть, да, лучше не покупать эти магазины. Если вы один раз пользовались натуральным, то потом магазины сушат все. Вот, и мыть руки, вот так вот перевернуть баклажку. Либо же брать антисептик, существуют натуральные тоже антисептики, можно самостоятельно дома сделать. Или использовать салфетки исторического вторсырья, их можно практически в любом супермаркете купить. И тоже, блин, чтобы не увозить никуда весь этот мусор, не складывать даже те же очистки от овощей и фруктов в пакет. Потому что, как мы знаем, если мы все это положим в мусорный пакет и выкинем на свалку, оно там будет лежать десятилетиями, ничего не случится. Гораздо полезнее для природы, для вас и вообще для всех будет, если вы выкопаете в лесу по дереву маленькую ямку, порежете все очистки и сложите их в эту ямку. Вы приедете через месяц, там и следа от них не будет. Ого, ого, я думаю, ви для себе занотували, то як правильно відпочивати, якщо ви вже плануєте на ці вихідні їхати на пікнік, то пам'ятайте про ці правила. Слухайте, ну круто, от я не можу не спитати, тому що бачу, знаєш, що це працює Це як мочалка. Так. Вот як губка, от також мити нею. Да, я тоже на всякий случай взяла с собой, чтобы показать. Например, если вы взяли с собой многоразовую посуду и не хотите везти грязную посуду домой, можно взять натуральную мочалку, это как кабачок такой. Те, кто постарше знают, там наши мамы, бабушки в их детстве и молодости только такими пользовались. Сейчас это все опять возвращается. Это растение, то есть оно как кабачок растет, его потом высушивают, режут, и получается вот такая натуральная мочалка. Вы взяли ее, намочили, она стала мягкая, помили всю посуду і оставили в тому же лісу, а там згниет і стане удобрением для растений. Не залишить жодної шкоди. Ні, абсолютно, абсолютно. Ось така от натуральна мочалка. Слухайте, я думаю, якщо ви дійсно будете користуватися цими порадами, то у вас не залишиться сміття після вашого пікніку. Да. І от що, я знаю, що ви зі своїми друзями, коли їдете відпочивати, доводиться часто прибирати після інших. Буває такий варіант. Це постійно відбувається, тому що навіть в тому же парку, коли просто йдеш, хочеться поубирати, тому що люди, коли, ну, даже случайно можно что-то забыть. Поэтому перед тем, как вы уезжаете, обязательно, если даже вечером с фонариком проходите, внимательно смотрите, это вредит не только как бы нашему взгляду. Нам не просто это не нравится, это еще и животным вредит. То есть любое животное может принять кусок пластика за еду. То есть это вообще легко. Поэтому обязательно, если уж так получилось, что вы взяли с собой какую-то одноразовую посуду, мы обязательно все забираем с собой. И то, что возможно, сдаем на переработку. Потому что пластиковую одноразовую посуду сдать на переработку нельзя. Она не подлежит переработки абсолютно никакая. Плюс ко всему, на нее нельзя класть горячее, потому что она тоже выделяет там бисфенола, который на нервную систему влияет человека, в общем, да. А потім дивимося, чому після відпочинку на природі, здавалось би, на свіжому повітрі, так, а у нас буває, що болить голова, ми відчуваємо себе якось вяло, так? От це все через те, що ми користуємось неправильним посудом. Краще дійсно брати з собою або свій посуд, свої тарілочки, і, до речі, фотки виходять краще, якщо брати нормально. І не ловити, не бігати по природі, а по тому гаю, де ви відпочиваєте, ці тарілки пластмасові. Так, ну, друзі, я сподіваюся, що після таких порад ваші пікніки стануть здоровішими, правильнішими, і ви не будете шкодити ні собі, ні своєму здоров'ю, особливо своїм дітям, так, якщо відпочиваєте. І не будете шкодити природі. Я вам дякую за ці поради, дякую, що завітали. Анна Жарченко, власниця екокрамниці, була сьогодні у нас в гостях, показала варіант того, що можна брати з собою на пікнік, щоб він був правильним. І, можливо, якщо ви маєте свої поради, ви можете потім під цим постом, коли вийде ця бесіда у нас на сторінці на Ютубі UA Миколаїв, ви можете писати свої варіанти, як ви відпочиваєте правильно. Думаю, буде корисно дізнатися також. Так, я дякую.